На Буковині нетверезий водій скоїв ДТП. Вчора в селі Мамаївці водій транспортного засобу «Мерседес» не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечної швидкості руху та дистанції, в результаті чого допустив зіткнення із двома легковиками, які зупинилися перед світлофором. Під час спілкування правоохоронці помітили, що чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив огляд, який він пройшов на місці ДТП, де відповідний пристрій показав 2,10 проміли алкоголю.